В ці чудові березневі дні у відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг Миронівської міської ради», що в селі Зеленьки, завітали з гостинцями шановані гості. Депутат Обухівської районної ради Юрій Колісник, волонтер Миронівського осередку Товариства Червоного Христа України Лідія Целюрик, голова організації ветеранів Миронівської громади Ігор Савченко. Зібралися хоч невеличкі там всякі, що могли, набрали солодощі, все, приїхали привітати вас і побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя і саме головне – кріпіться. Багато з вас прийшли довгий трудовий шлях, тому відпочинок заслужений вже, вам можна віддихати. Це, хорошо, що в нас такий центр є, де можна хоч було б зібратися і общатися, і жити у таких нормальних людських умовах. Ну, на жаль, я вам скажу, у нас ще є люди, які не завжди можуть попасти сюди. І тому ми відвідуємо їх. Ну, я вам скажу, живуть у набагато гірших умовах, чим у вас тут. Тому спасибі персоналу, спасибі жінкам, які обслуговують вас персонал. Велике спасибі, я вам скажу, від всіх наших ветеранів, нашої громади, від всіх людей старшого покоління. А вам всього хорошого, затишку, теплого, відпочинку. І все саме хороше. І довгих років життя. Спасибо. Я дуже приєднуюся до привітання. Дорогі наші жіночки, вітаю вас. Бажаю вам саме основне – це здоров'ячка, міцного здоров'ячка. Успіхів вам, щастя вам, довгих років життя. У вас тут усе є. І тепло. І нагодований, і все, і персонал у вас дуже хороший. Персонал теж вітаємо. Спасибо. Ну що, все вам самого найкращого. Кріпіться. То я хочу привітати вас, особливо жіночок, із наступаючим святом. Хоч воно на сьогоднішній день і тяжко, і важко, але я хочу передати привіт від наших захисників. Сюди. Я дуже часто відвідую на фронті. Віримо в наші хлопці, віримо в нашу перемогу, яка, дай Боже, щоб була найскоріша. Ну, а ви кріпіться, держіться. Закінчиться війна, я думаю, наша Україна розквітне і буде все добре. Зі святом вас. Старенькі, в свою чергу, також висловили свої побажання захисникам. Ну, а ми хлопцям желаємо на фронті здоров'я, щастя і сили. І щоб вигнали росіян до самої Москви. Чекав підопічних відділення і музичний дарунок. Декілька пісень їм подарували солісти народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» Ольга Ляховецька та Олег Шкриптій. Верховина піде на стрітку, вона тлає мгенна річка, полетіла в небі з затуманом край. Вищу банку я наділу, може, без любов зустріну, рушниками встелену, квітами голублену. Світете там, світете тут, сюди нас краяни ждуть. Світете там, світете тут, сюди нас краяни ждуть. Світете там, світете тут, сюди нас краяни. Аплодисментами, посмішками на вустах проводжали вдячні глядачі артистів. Потім Юрій Іванович, Ігор Самілович та Лідія Федорівна ще поспілкувалися із підопічними закладу, яких зараз налічується 35 осіб. Поцікавились їхнім сьогоденням та турботами.
Звичайно, догляд за старенькими самотніми у відділенні завжди на найвищому рівні, як і умови проживання, харчування. Але люди у такому віці потребують особливої уваги, спілкування, що чудово розуміли доброчинці, тому намагались кожному приділити свою увагу. Завжди раді таким візитам і працівники закладу, про що і сказала Світлана Осача, завідувач відділення. Дуже радий, що до нас завітали гості в переддень 8 березня, в переддень жіночого свята. Хоч зараз і війна, і кожен хвилюється про це, але люди дуже раді, що до нас приїхав Ігор Самілович Савченко, Ліда Федорівна Цирюлик, колісник Юрій Іванович. І вони приїхали з гостинцями. Ми всі за гостинці раді, але найбільше раді за спілкування. Приїхали із музичними поздоровленнями. Це невеличка група від ансамблю «Чорнобривець». Дуже-дуже вдячні за це все.